У Чернівцях неподалік центрального парку імені Тараса Шевченка сталася аварія. Дві автівки понівечені, один з водіїв у лікарні. Через ДТП на вулиці Головній утворився кілометровий затор. На місці події працювали полісмени. Більше про аварію у сюжеті Мрини Черней. У понеділок о 10 ранку понад годину через ДТП на вулиці Головній був заблокований проїзд. Наслідок цього утворився кілометровий затор. Маршрутники висаджували пасажирів не на зупинках, а неподалік аварії, аби вони мали змогу обійти перешкоди. А інші ж тимчасово змінювали маршрут. Автобус одиничка, он же должен по головной ехать, а он выехал с Садовой. Я спрашиваю, почему оттуда? Говорит, тоже авария. Тут зіштовхнулися дві автівки. У результаті аварії один із водіїв потрапив до лікарні. Мой друг, то он уже в больнице. А в якому стані? Що з ним? Погано, ще не знаємо. Зараз він як це називається? В рентген-кабінет. Одна із автівок рухалася по вулиці Буковинській, інша – по головній, у напрямку Садової, повідомляють полісмени. Зіткнення відбулося прямісінько ось тут. Вся передня частина Део понівечена, а у Тойоти розбиті ліве крило, бампер та освітлювальні прилади. Такі наслідки – недотримання правил дорожнього руху, повідомляють полісмени і пояснюють. Автомобіль Део Ланос рухався по вулиці Головній в напрямку вулиці Садової. В той момент виїжджав з вулиці Другорядної автомобіль Toyota Camry. В результаті чого не дала дорогу транспортному засобу, який рухався по головній. Ну, подальшому будемо вести слідчі дії, щоб встановити, хто винуватий, хто ні. Після оформлення ДТП Део Ланос відкотили. А Toyota Camry забрав евакуатор. Відтак рух транспорту було відновлено. Марина Чорний, Максим Демко, Чернівецький промінь.